Винахідник року. Аби захистити свого тата, 14-річний школяр винайшов унікальну броню для танка. І певен, таку не проб'є жоден снаряд. Ростислав Абрамов – герой сьогоднішнього сюжету з циклу «Диво, діти. Рецепти виховання». Із розробкою юнакові допоміг батько, військовик. І поки він воює, Ростик представив свій винахід найліпшим українським конструкторам бойових машин. Чим іще цікавиться винахідник та як батькам вдалося виховати такого унікума, розповість Кіра Толстякова. У 4 роки декламує Бородино. З 4 класу допомагає вчителям проводити уроки, а в 14 захоплюється біологією та інженерією. Повністю не пробиває. Знайомтеся, це криворізький винахідник Ростислав Абрамов. І разом із нами за обдарованим тинейджером, радше схожим на юного професора, спостерігатиме психологиня. Вона й допоможе нам розкрити рецепти виховання такого унікума. Харків. Завод імені Малишева. Піраміда з картонових коробок, яку Ростислав несе в руках, розробка бронекорпуса бойової машини. Добрий день. Довкола найсвітліші голови Укроборонпрому, інженери та конструктори українських танків. Зібралися, аби послухати восьмикласника. Создали танк, запустили на полігон, все ідеально. Запустили в бойові умови, бабах, пробив. Що робити? А, навести броню. Навестили броню доповнительно, увеличили масу. Треба ставити більш мощний двигатель. Для цього треба опять увеличити масу по замкнутому кругу. Ростислав запевняє, знає, як вирватися з цього кола і подає власний винахід. Можна вполне взяти точно таку ж конструкцію моєго танка, просто-напросто повісити більш слабі пушки і уменьшити броню. Соответственно, танк равнопрочный, в какую бы часть ни стреляли, видите, трехслойная броня. Первый слой, второй слой, третий. Досвідчені інженери вражені і заповзятістю непересічного підлітка, і кількістю розрахунків. Адже і ми, і вони були готові лише до представлення суперброні. Натомість Ростислав презентував цілу розробку танка нового покоління. Просимо досвідчених конструкторів оцінити винахід. І чи варто патентувати? Вона потребує перевірки на натурному образці методами спеціальних експериментів. Якщо вона підтвердить свою життєздатність, вона обов'язково буде перевірена. Ростислав обороноздатністю цікавиться не просто так. Хоче захистити таких, як батько. Мій совет мені давав папа, який не єдинажды горів в цьому Т-64. Батько Ростислава – кадровий військовик. Нині в зоні АТО. Зніматися для телебачення служба не дає змоги. Тож усе пояснює мама. Каже, саме війна на сході України і скоригувала, в якому напрямку Ростикові розвивати свої наукові здібності. Якось син почув батькову розмову з побратимами. Сиділи на кухоньці, обсуждали, чому так відбувало в цьому бою. Взяли танки. И решили разыграть тот бой, который был на самом деле у них. Побили танки игрушечные. Естественно, что дитё расстроилось. На что папа сказал, так возьмем клей, поклеим. Начал Ростислав экспериментировать. Тато-військовик від пелюшок спілкується з сином серйозно і по-чоловічому. А мама-медсестра свій діалог із сином розпочала ще в період вагітності. О тому, що ми чекаємо його, о тому, який буде умний, о тому, як його люблять вже. І взагалі, що все буде добре. Від самого малку батьки говорять із сином на рівних. Завжди виконують обіцяне. Не кричать і ніколи не вдаються до фізичної кари. В тому, що діти нас перестають слухати, і в тому, що кричимо. Все остальное, в этом виноваты мы сами. У меня в семье вообще детей не бьют. Никогда. Это ущемляет их как личности. У цій родині всі одне одному довіряють і підтримують у всіх починаннях. Мама раніше хотіла, щоб Ростик став хірургом. Одначе, власної мрії синові не нав'язувала.
Проте у школі потенціал Ростика розгледіли не відразу. Довелося змінити кілька навчальних закладів. Після двох моїх гімназій, коли учительниці, грубо говоря, вбивали знання, то у Ларисы Евгеньевны це дійсно була находка. У неї кожному ученику був собственний підхід. У нас як-то в той день була природа, я урок провела, а потім він говорить, а я от увлікаюсь тим, а можна я прийду, розкажу? Я говорю, можна. Звісно, він прийшов, от як сьогодні він такий, от це. Они вот так сидели. Кто знает, что защищает землю, так сказать, от солнечной радиации? А ну-ка. Землю сберегает вид солнечной жары, озоновый шар. Да, озоновый слой. Видишь, уже замена тебе растет. Потом я ему стала больше, говорю, Ростик, а ты не хочешь там еще что-то подготовить? Может, он как-то раскрылся, дети к нему так потянулись. Ростикові вже 14. Про його винахід пишуть у газетах і розповідають у теленовинах. І він росте впевненим у собі. Ну, як би вам сказати, в чому його особливість? Він себе любить і себе цінить. Я ж говорю, на шаг вперед. Він вважає, що він немножко вище всіх остальних. Я його все время по цьому поводу присаджувала. Було? Ростик, Светочки, слезь чуть ниже. Ты такой, как все детки. Да, ты умненький, у тебя это получается, но не всем это дано. Поэтому, пожалуйста, мой дорогой. За криворізьким винахідником увесь цей час спостерігала психологиня. На що звертає увагу? В родині пропагують відверте і на рівних спілкування батьків із дитиною. Родители от Ростислава фактически нічого не скривають, і беседы, которые ведутся на тематике там політики или науки, Ростислав принимает активное участие. Тож, рецепти виховання обдарованої дитини, які дали поштовх розвиткові здібностей Ростислава. Передусім, спілкування на рівних. Не карати дитини, вона має почувати себе в безпеці. Коли щось самі пообіцяли – виконуйте. Ще одне правило – не нав'язувати власних мрій. І допомагати дитині знайти захоплення до душі. Любой навык, якщо він не використовується, він апріорі атрофірується з часом. Якщо б батьки не підпитували його інтерес, якщо б вони ему не помогали, не давали инструментария для его любопытства, то, возможно, эта функция бы отпала за ненужностью. Изобретения бы уже не было, и, возможно, и не было бы таких успехов в определенных предметах, которые сейчас есть у Ростислава. Ростислав довго шукав, куди спрямувати свій науковий потенціал. Досліджував корисні властивості то алоє, то імбирю. Писав наукові роботи. Та нині весь занурився в конструювання. Дело, которое ты выбрал, вот защита экипажей, которые пребывают, к сожалению, сейчас в экстремальных условиях, это большая задача. Если не перегоришь, милости просим в отдел. Спасибо. Алло, привет, па. Вчера на Харьковском танкостроительном заводе были. Предложили работать у них на отдельную плату, когда вырасту. Сначала я громыхаю, я тебя практически не слышу. Давай я приеду і як-небудь це обговоримо більш спокійно. А взагалі, це, звісно, молодець. Кіра Толстякова, Денис Ярошенко, Олександр Аліфанов, Андрій Шурин. Програма «Вікна» СТБ.